спонсор показу Самбукол. Мушкетер імунітету. Англія дарує людству новий футбольний феномен. Йому всього 13, а він вже вийшов на поле за збірну Англії серед 15-річних, а раніше за шотландський Селтік серед 20-річних. Але навіть здорових дядьків цей підліток накручує фінтами. Керамоко Дембле називають вундеркіндом, генієм і унікумом. Запам'ятайте його. І поки хтось сьогодні вранці збирається йти до школи, він збирається йти на футбольний Олімп. Не гайте часу і дивіться далі новини спорту, бо якихось 5 хвилин ви будете знати найголовніше. Доброго ранку! Він повернувся і, як обіцяв, не з порожніми руками. Олександр Усик привіз додому із США пояс чемпіона світу з боксу. Його зустрічав і один з найпалкіших фанатів – наш журналіст Вадим Мєзін. Олександр Усик з тріумфом повернувся до України. У неділю в США Усик захистив свій чемпіонський пояс у бою проти Табісо Мчуну. Хоча африканець, незважаючи на відсутність вражаючих антропометричних даних, створив проблеми нашому чемпіону. Так, со стороны, знаете, люди, которые не интересуются боксом и не знают, они думают, так, какой-то коротышка, да, себе вышел, ха-ха-ха. На самом деле, коротышка, да не коротышка. Для Усика цей бій став першим у США, але він вже встиг завоювати серця фанатів. Я даже, если честно, чуть удивлен, то, что я первый раз там боксирую, и такое большое количество людей как бы, ну, болело. Серед фанатів, хто зустрічав Олександра, затисався і його товариш по олімпійській збірній – Денис Берінчик, який неймовірно радів успіху колеги. Це була нова його ступенька для Олександра Усика. Не тільки просто покорити американський ринг, але й побачити тих людей, хто там живе. Я думаю, що він з нею справився. 2016-й став для Усика дуже вдалим. Він завоював пояс чемпіону світу і встиг його захистити. Олександр наостанок подякував тим, без кого ці перемоги не здійснилися б. Я хочу сказати спасибо всім болельщикам, людям, які були зі мною, коли я готувався. Ну, за все те, що я за цей рік пройшов. Так що у нас хороший рік. Україна допоможе Америці. В березні у Нью-Йорку відбудеться супербій у боксі між казахом Головкіним та американцем Джейкобсом. Тренувати американця перед поєдинком будуть двоє українців. Наші боксери Сергій Дерев'янченко та Євген Хитров стануть спаринг-партнерами золотої дитини, як називають Джейкобса. На кону бою стоятимуть три пояси чемпіонів світу у середній вазі, якими нині володіє Головкін. Життя непередбачуване. Тільки вчора в неї все було прекрасно, як сьогодні їй ламають кар'єру. Дворазову чемпіонку Вімблдону, чешку Петру Квітову, ледь не вбили у власному будинку. На тенісистку невідомий злочинець скоїв напад, в результаті якого спортсменка отримала ножовий поріз лівої руки. У Квітової пошкоджені сухожилля. І тепер заради порятунку кар'єри Петрі доведеться лягти під хірургічний ніж. Квітова змушена пропустити кубок Хопмана. Спонсор показу «Самбукол», «Самбукол» – мушкетер імунітету. Донецький «Шахтар», здається, готує у новому році великий оревуар футбольному Львову. Гірники планують різко змінити домашню арену. Сайт «Чемпіон» посилається на джерела у клубі, що твердять, «Шахтар» налаштований навесні перебратися до Харкова, де не лише планує зіграти матчі чемпіонату, але й 1/16 Ліги Європи проти іспанської «Сельти». Нині у «Шахтарі» очікують офіційного дозволу від УЄФА. Сама ж команда планує і надалі проживати в Києві. Окрім мальовничого Львову, гірники збираються попрощатися ще й з низкою гравців. Про це далі. Донецький «Шахтар» достроково попрощався із Євгеном Селезньовим. Обидві сторони щодо розірвання контракту претензій не мають. Тим часом у ЗМІ з'явилася інформація, що слідом за Селезньовим узимку стан гірників покинуть Едуарду, Кобін та Шевчук. Щоправда, останній заявив щодо цього в коментарі «Спорт-Арена». «Я не чув нічого такого про мій відхід «Шахтаря». У мене чинний контракт». Гравець київського «Динамо» Євген Селін підписав контракт із грецьким клубом «Астерас». Угода українця з греками розрахована на 2 роки. Сам же Селін в «Астерас» перейшов на правах вільного агента. У чемпіонаті Греції новоспечений клуб Євгена посідає 13-ту сходинку.
Барселона заради Мессі планує добряче трусанути гаманцем. Каталонці хочуть запропонувати аргентинцю найбільшу зарплатню у світовому футболі. Після продовження контракту Лео отримуватиме на рік 35 мільйонів євро. Наразі йому платять близько 20 мільйонів. Гольф – зимовий вид спорту. Саме це вирішив довести один з любителів цієї гри і був покараний. Чоловік вийшов із ключкою на лід замерзлого ставка пограти у гольф. Але закінчилося все для горе-гольфіста плачевно. Він не влучив по м'ячику, послизнувся та провалився під лід. Виявилося, що гольф – це не літній і не зимовий, це підводний вид спорту. Фантастичної вам середи, до зустрічі у четвер зранку і хай щастить. Спонсор показу Самбукол. Мушкетер імунітету.